Дика природа, декілька годинні засідки, дичина на горизонті. Полювання – нелегка справа. І для того, щоб стати профі, кажуть мисливці, треба сидіти і за книгами, і в кущах не один вечір. Журналісти відкритого знайшли досвідченого звіролова, який згодився показати, як полюють непернату дичину. Роман Станіславович, якщо говорити мовою мисливців, стріляний птах. Він єгер. У мисливській справі вже чверть століття. Веде облік дичини та слідкує за іншими звіроловами. Запевняє, без документів жоден мисливець на полювання не виходить. Зараз я вам покажу, які документи повинен мати при собі охотник. Оце є посвідчення мисливця. Воно як паспорт. До нього йде щорічна картка добутої дичини, яка заповняється самим охотником. Йдемо на качку. Єгер покаже нам класичне полювання на неї. Давайте, поїхали. Просуваємося самарськими плавнями, що в селі Новоселівка. Усе це мисливські угіддя. Єгер каже, більш ніж половини століття тому тут заснували мисливсько-рибальську базу. Відтоді вона ніколи не порожня, але місця вистачає всім. Качок поки не видко. Взагалі дичина, каже мисливець, зараз надто полохлива. Тому і знайти її непросто. Вона майстерно маскується. Вона тут везде живе. Везде. Тут в кожному кусту вона є. Найперше шукаємо тихе містечко. Тепер наша задача поставити отаких манків, десь укромно заховатися і часов 5-6. Виманювати їх оттуда. Манки, якщо простими словами, це імітація качки. І без них, кажуть мисливці, улова може й не бути. Манки бувають різні. Дерев'яні, які повторюють силует птаха. А є манок, який імітує звуки. Отак. Отак от і ждеш. Заманити качку якомога ближче до себе і поцілити в неї – навичок недосвідчених, кажуть мисливці. Це трофей легкий. А справжні звіролови йдуть на полювання не задля цього. Мисливець її роздивиться, мисливець її там, понімаєте, це таке, взагалі, ритуал такий. Проте мисливці, окрім того, що полюють, ще й відновлюють фауну. Звіролови в цьому зацікавлені, адже полювання – доволі недешева забавка. За один сезон мисливець може витратити до 50 тисяч гривень. Мисливці це найбільш такі екоактивісти, бо вони фактично слідкують за тим, щоб кількість диких тварин не тільки не зменшилась, а збільшилась. І тому проводиться системна робота по боротьбі з браконьєрами, проводиться системна робота по випуску фазанів, диких кабанів, косуль, куріпок. Роман Станіславович каже, є мисливці, які виходять на полювання просто заради спілкування з природою. Головне не добути дичину, а головне – це процес добування її. Тобто спілкування з природою, тобто знання повадок цієї дичі, знання мисливського фонду всього – це саме головне. А дич? М'ясо ми на базарі купимо. Дніпропетровська спілка мисливців і рибалок – найбільша в Україні. У регіоні зареєстровано понад 20 тисяч звіроловів. Мисливський сезон у регіоні триватиме до 28 лютого. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».